І так, свята минули, потрібно повертатися в форму, це дуже важливо. І ми так подумали, що для чого починати з понеділка, коли у нас є п'ятниця. Зроби все в п'ятницю і йди в вихідні, тому що кріпатура якраз і відійде з цього моменту. Ну і взагалі, знаєте, сьогодні у нас така унікальна можливість. Ми з вами розпочинали новий рік взагалі, так? А ми сьогодні в студії також розпочнемо ще один новий рік з нашою ранковою гостею. І одразу хочу представити вам її, а вже потім перейдемо до основної частинки. Тож, увага, у нашій ранковій студії Анна Домніч, хореографка, ведуча відомої руханки, яку танцювала вся Україна у всеукраїнській школі онлайн за підтримки Офісу президента України. Увійшла до топ-10 найкращих вчителів України за версією Global Teacher Prize Ukraine. А також має більше 100 тисяч підписників у своєму тіктоці. Доброго ранку! Ми одразу розпочати хочемо з того, що 1, 2, 3. З днем народження! З днем народження! Дякую. Да, саме сьогодні день народження, тому вітаємо. Бажаємо не 100 тисяч підписників, а 100 тисяч гривень. Доларів. І ми хочемо все ж таки, знаєте, разом з вами розпочати новий рік у своєму житті. Але перед тим, давайте все ж таки трішечки по зарядці пройдемося. От на вашому досвіді, скільки людей, от з ваших оточуючих, друзів, колег, дійсно зранку роблять ту зарядку? Ну, дивіться, моєю основною місією є те, щоб вони робили цю зарядку, в принципі. Тому і виникла руханка, і меседж руханки був у тому, що зарядка повинна бути цікавою, з трендами, які є в тіктоці, під класну музику. Тому з моїх знайомих, коли виходила руханка у телеефіри, було дуже багато людей, які її робили. Після цього я підтримую цю ідею у тіктоці і все-таки запускаю нові челенджі, мотивую дітей до цього долучатись. Наскільки всі роблять її зранку, я чесно не знаю, але дуже сподіваюся, що всі мої знайомі її роблять. Бо я, наприклад, не можу зранку прокинутись без зарядки. Я тоді не готова, в принципі, думати, робити щось. Мені потрібно прокинутись саме завдяки спорту. А є руханка і є зарядка, правильно? Ну да, на мою думку, їх основна різниця, по-перше, вона не руханка, а руханка, в мою честь. Ух ти! Це так діти придумали. Руханка. Руханка. Прикольно. Да. І все-таки руханка, вона саме з трендовими рухами з тіктоку, під веселу музику. А зарядка – це, в принципі, та наша зарядка, яку ми всі знаємо, яку нас вчили робити у школі, яку важливо робити зранку. Тобто розігріти м'язи, да, правильно? Да. І на вашу думку, скільки потрібно взагалі от часу, знаєте, ми не кажемо, що це зранку супер-пупер тренування, прокачка усіх м'язів, а така, щоб ти прокинувся, такий, о боже, мій, і жити хочеться. Ну, на мою думку, у нас всі люди зайняті, всі поспішають на роботу зранку, тому достатньо навіть 5 хвилин випити стакан води зранку і зробити такі основні базові рухи, які допоможуть тілу прокинутися і бути готовим до продуктивного дня. А ти робиш зранку руханку або зарядочку? Чи все ж таки інколи, я ж йду на роботу, там зроблю? Ні, я роблю, бо я навіть за кермо не можу сісти, поки не прокинусь. А для мене прокинутись – це спочатку склянка води, потім руханка або зарядка. Їх можна трошки так ділити на деякі дні, коли більш весело, і ти зранку бадьорий, можна зробити руханку. Коли сил не дуже є зранку, то тоді можна зробити зарядку, потім випити каву і їхати на роботу. А от як себе привчити, як себе змотивувати те, щоб от дійсно щоранку прокидатися і робити? Бо знаєш, отак от зранку сьогодні та, а завтра ой, проспала, а потім там кудись не встигаю. Як зробити цю мотивацію на постійному такому рахунку? Ну, я думаю, люди всі знають, що звичка формується 21 день. І 21 день дійсно треба, може, себе позаставляти це зробити, але розуміючи, для чого ти це робиш. Коли ти задаєш питання, що я це роблю з користю для свого здоров'я, не для когось, а для себе в першу чергу. І, може, 21 день дійсно буде складно встати і заставити себе це зробити. Але після цього, коли у тебе сформується звичка, ти будеш розуміти, що ти, в принципі, без цього не можеш. І це реально корисно для здоров'я. Я зранку прокидаюсь, і у мене купа сил, навіть коли ти прокидаєшся і розумієш, ну, якась зустріч, яка тобі не дуже подобається, не хочеш туди їхати, але, в принципі, ти так зранку сів, налаштувався, зробив 5 хвилин цієї зарядки, і, в принципі, у тебе вже з'являються сили, енергія, ідеї нові. Так, мені здається, тікає вже. Мені здається, що час спробувати зробити спочатку зарядочку, а потім, можливо, зробити хоча б один тренд з тік-тока. Не знаю, як насчет тренда, але я вам покажу рухи, які дуже люблять діти робити під час. Ми діти, тому що сьогодні Міжнародний день дитячого свята, якраз будемо сьогодні і святкувати. Ми готові. Добре. Ну, тоді, по-перше, нам треба стати. Угу.
Я думаю, що основне, що повинні знати, в принципі, всі, це те, що будь-яку розминку, зарядку треба починати з голови і закінчувати ніжками нашими. Тому ми почнемо з голови, руки можна покласти на пояс. І я починаю в сторони. Вправо, вліво. О, Боже, вправо, сначала, вліво. Прокидаємось вправо, вліво, вправо, вліво. Тепер ми робимо 8 разів вперед-назад такі самі рухи. Раз, а от я чула про закидання голови назад, ти кажеш, не зовсім корисно. Що ви скажете? Я не можу сказати, що це не корисно, якщо це робити в міру і так, щоб тобі було комфортно. Будь-яка людина повинна це робити настільки, наскільки їй буде комфортно. Тепер до підборіддя ручки беремо і максимально підборіддя закидаємо назад, наскільки знову-таки це комфортно. Олесь, дивися, настільки гарно. Дуже гарно. Ніколи не помічала, так раніше. Я вам допомогла новий інсайт зробити. Да, коли це а тепер так само розтягуємо наш хребет вперед. Супер. А тепер можна, дивіться, ось так звернутися, починаючи від голови і вниз повільно. І згинаємо ніжки, так? Да, і згинаємо, а тепер в іншу сторону розгинаємось. Ага. І ми можемо так зробити декілька разів. Ще раз вниз сідаю і розгинаюся від хребта. Повільно. Добре, далі у нас ідуть наші плечі. Це теж важлива історія. Я роблю вперед-назад, базові рухи. А скільки часу так буде займати така руханка зарядка? Ну, 5 хвилин десь. Я, звичайно, роблю довше трошки, бо мені важливо прям гарно розім'яти м'язи. Далі наші кисті. Ангеліна, ти знала, що сьогодні буде руханка? Ти могла б зранку це не робити. Але в мене, знаєш, подвійний заряд. Подвійний заряд енергії? Так. А можна ще додати трошки позитиву? Ви б яку країну хотіли поїхати відпочивати? Я ще не тільки прилетів. І я прилетіла. Так яку країну б хотіли? От зараз прям полетіти. Зараз? Яку? Я в хотів би... хочу. Я в також в Грузію хочу на гори, на лижі. Тоді представляємо, що ми летимо в Грузію. Все, летимо в Ручки Грузію. Працюють. Кожен летить в свою країну. Це я так з дітьми працюю. А от ви куди хочете? Сьогодні ж день народження. Я б у Францію злітала, якщо чесно. Да. А куди саме? В Париж куди-небудь. Там цікаво. Смачних круасанів поїсти. Там лише одні такі стереотипи. Потім розтягуємо свій бок, нахиляємось в одну сторону. Максимально, але дуже важливо, щоб корпус не вперед, не назад нахилявся, а саме в сторону я тягнусь і розтягую, наскільки комфортно. Різко похилилася. В іншу сторону пере. А ти, будь ласка, ви ж з дитинства, да, займаєтеся спортом? Я з 3 років займалася народними танцями до 19. Це вже і зараз вік. Викладаю. І останній раз. А що діти більш за все люблять? Руханки чи заряд? Руханки, звичайно. Далі нахиляюсь вперед, нахиляюсь вниз, за ножки і спину прогинаю назад максимально. Наскільки знову так класно. Дай праві, я хочу сказати, я вас щіпав. Вперед, вниз, назад і назад. Прогилаю спинку. Олесь, ти сьогодні ж не робив, да? Взагалі в цьому році не робив жодного разу зарядку. Ні, в цьому році робив зарядку. Добре, малюємо коло нашими бедрами. Так. Представляємо, що у нас тут обруч, і ми його крутимо в іншу сторону. А можна щоранку так розпочинати в ефірі, будь ласка? Мені так подобається. Да, я буду тепер дивитись ваш телеканал весь час, щоб ви так починали кожен ранок. І кожного разу, піднімаю ніжку. І намагаюся стояти в балансі, наскільки це вийде. А ви нас будете приходити з нами розпочинати? Ну, я можу спробувати. Виводимо в сторону ніжку. Ми вас знімали на слові. Відео там. Чик-чик, і назад. Да, ага, відео чик-чик. Не виріжеться із-за того, що це прямий ефір. І змінити другу ніжку. Тут дуже важливо простояти в балансі саме. Для цього просто видихаємо, спокійно стоїмо. Перевожу повільно. Треба? Ну, скільки можете взагалі? Перевожу ніжку в сторону. Ну, можна закрити очі, спробувати з закритими очима постояти. Наскільки вийде. Я зараз засну, тому я відкрию очі. Добре, тепер рух, який ви дуже сильно хотіли. Сідаємо вниз. О, це я обожнюю насправді. І взагалі в ідеалі так посидіти хвилинку. Серйозно? Да. Ну, ми посидимо трошки менше, але посидимо. У нас трішки гопні тут, знаєте, в касі є. Ну, ви вдягалися, готувалися. Перехожу на одну ніжку в сторону. Так, я мушу ось так, а не треба підсунути. Ти займайтеся, а я буду контролювати. Давай, давай, давай. Я теж тягнися. Так люблю робити. Тягнися. Ви теж буде контролювати, да, так? Так, да. Ой, люблю цю роботу. І в іншу так... сторону. Ангеліна, а ви думаєте, він правильно виконує? Подивіться, будь ласка, на його техніку. Там коліно, треба вирівняти трошки. Я тебе чіпав? А в нашому класі є шістьорка. Ось, і останній рух, давайте, який ми на сьогодні зробимо, ми вдихаємо носиком. Може, чуть-чуть вдихаємо носиком. І видихаємо, і просто повисіти внизу. Це найкраще було на фізкультурі. А тепер одне колінко зігнути, інше. Одне
інше. Це вже як танці. Одне. Інше. Ва-па-па, ва-па-па, ва-па-па. Давайте п'ять. Дякуємо вам. Але я обіцяла рух, який дуже люблять діти. Беремо ручки на пояс. І зараз одна ніжка у нас буде працювати вперед-назад. А друга буде просто крутитись на колосі. Ну от ви ж просили, треба тепер підготуватись. Давайте, ручки на пояс. Майже російські танці у нас вийшли. Давайте ще. А я колись такий бачив це LMFO, коли вони танцювали, шафл денс. О, так у вас, дивіться, виходить, це схоже на шафл. Давайте спробуємо. Ти не говори, а працюй. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Зараз долучились до ефіру десь 100 тисяч дітей на цьому русі. Діти, якщо ви з нами, давайте там якось доєднуйтеся і пишіть обов'язково, якщо вам подобається. Класно, присядка була теж класна. Це, в принципі, все, що нам треба було знати з цих рухів. Зараз це модно, тому можемо додавати це теж в нашу зарядку. Клас, дякуємо вам. Ми попросимо ще трішечки присісти. Дивіться, Пінчука тепер не зупинити. Ну, відчули йому музику, трішки його розігріли. Розігріли? Я боюся, тепер... що буде, якщо ти будеш ще ранку це робити. Я боюсь. Ну, ти знаєш, я заходжу в студію, коли кожного ранку я співаю, то я буду не тільки співати, я буду ще й танцювати одразу. Головне вдягати цей костюм. В ньому особлива зарядка виглядає просто перфект. Скажіть, будь ласка, взагалі, от діти, ми вирішили, що так, дорослі, це 21 день, випрацьовується звичка. Як домовлятися з дітьми? Ну, мати класних вчителів у школі, які починають день з руханки або зі спорту. Тому, в принципі, я думаю, що зараз я хочу, щоб почули всі вчителі. Якщо у вас є така можливість, то 5 хвилин зранку зібрати школу або вийти в ефір. Вони зараз всі можуть стати в своїх класах, і вчитель може навіть це онлайн проводити, і просто повторювати базові вправи, звичайно, з якоюсь фішкою, щоб дітям було цікаво. Тому я все-таки налаштована на те, що школа у цьому допоможе. А от як ви ставитеся до того, що хочуть зробити фізкультуру як щоденним уроком? Я ставлюся добре, але питання, яким уроком? Я за те, щоб по-перше, чули дітей і їх запит. Якщо у дітей є запит, як вони хочуть бачити цю фізкультуру, то можна скласти разом якесь спільне бачення між тим, що треба їм знати, і тим, що вони хочуть. І зробити такий баланс, і тоді хоч це буде 3 рази на тиждень, хоч це буде щодня, головне, щоб це дітям приносило в першу чергу задоволення і кайф. І наша ж основна задача, як вчителів, зробити що? Щоб вони любили спорт. Незалежно від того, це бокс, чи це танці, чи це футбол. Головне, що це спорт, і щоб вони хотіли в майбутньому їм продовжувати займатися. Клас. Ми ще раз дякуємо, ще раз вітаємо з днем народження. Днем народження! Більше позитиву, більше чого ефірів, звичайно, більше підписників у Тіктоці і також багато-багато-багато грошей. І важливий момент – це здоров'я. А здоров'я ви можете собі покращити, якщо ви будете робити кожного ранку руханку. Якщо ви не знаєте як, ви можете зберегти це інтерв'ю і включати кожного ранку. Нагадаємо, що у нас була сьогодні Анна Домніч, в якої сьогодні день народження. Це хвороба. Дякую. Дякуємо вам вкотре за перегляд цього відео. Повірте нам дуже приємно, коли ви реагуєте, коли ви пишете свої коментарі і коли допомагаєте нам створювати контент ще кращим. А ще ми дякуємо вам за ось такі класні вподобайки і за ваші дзвіночки. А ми і надалі будемо готувати для вас корисну та цікаву інформацію.